хто зараз з нами. Що змінилося у результаті театральної реформи в Україні, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною директор Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Борис Репка. Вітаю вас. Вітаю вас. Нагадаю, у Львівському театрі імені Марії Заньковецької не продовжують контракт головному режисеру Федору Стригуну та його дружині, акторці Таїсії Литвиненко. Тернопільські актори записали відеозвернення для їхньої підтримки. Дивимося сюжет мого колеги Богдана Боденчука. Це відео на підтримку режисера Львівського театру імені Марії Заньковецької Федора Стригуна та його дружини акторки Таїсії Литвиненко. Записали першими в Україні актори Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка. У нас виникає питання, а чи буде поряд стояти директор, сьогоднішній директор Львівського театру імені Заньковецької, пан Андрій Мацак? Якщо можна, виходячи з нового закону про театральні реформи, так вчинити з таким, з такою постаті, як Федір Миколаївич Стригун, то кожен з нас думає, а що можна зробити з нами, князеві, директору, художньому керівнику? Федору Стригуну 80 років. З них 55 працює у театрі імені Марії Заньковецької. Спочатку актором, згодом художнім керівником, тепер головним режисером. 14 грудня у нього завершується контракт. 26 листопада він отримав лист від директора художнього керівника Андрія Мацяка про те, що з ним не продовжить контракт. Дружині Федора Стригуна, акторці Таїсії Литвиненко, також не продовжить контракт. Їй запропонували перейти працювати на півставки. Ми незручні для нього. І відмовляємося бути зручними, бо ми ніколи не були ручними. Директор, художній керівник театру Андрій Мацяк непродовження контракту пояснює так. Працівники повинні бути надзвичайно мобільні, вони мусять знати мови, вони мусять дуже добре володіти комп'ютером, вони повинні їздити не тільки по Україні, але й по різних країнах, шукати контакти, вміти писати гранти. Сьогодні на акцію під Міністерство культури із 10 акторами Львівського театру приїхав заслужений артист України Ярослав Кіргач. Чоловіку не продовжили контракт. Навіщо мене переводити на цивільно-правову угоду, коли в мене є контракт, який можна продовжити? Я під час дії контракту зіграв 6 прем'єр. Переміг у конкурсі актор академічного драматичного театру імені Лесі Українки та Вільного театру «Око» Іван Довгалюк. Він з села Мишковичі Тернопільського району. Цю ситуацію генеральний директор театру імені Марії Заньковецької Андрій Мацяк прокоментував так. До нас ідуть свіжі і хороші режисери, інші режисери з іншим способом мислення. І мене насторожило, і це було, напевно, було вирішальним, що вони не бачили Ярослава у своїх подальших виставах. Отже, пане Борисе, як ви оцінюєте ситуацію, яка склалася у Львівському театрі імені Марії Заньковецької? Перш за все, що це біда. Я не застав такого подібного конфлікту, який був у нашому театрі. Це років 30 назад, ми пам'ятаємо про це, театр гудів, і тоді була така, і журналісти подавали таку інформацію, театр тріснув наполовину, тобто оце наполовину всі заглядали, де ця тріщина. Власне, в колективі була ця тріщина, пам'ятаємо, це початок 90-х років, дуже треба бути обережним. Власне, я особисто, як керівник, я все роблю для того, щоб це, не дай Боже, щоб це повторилось. Тому що це вулик, артисти, це душа, яку треба дуже-дуже берегти. По-перше, душу артисту треба знати. Це не працівники м'ясокомбінату, це навіть не учителі, це навіть не педагоги, це емоція. Як думаєте, чому така ситуація склалася? І думаю, що сьогодні ця ситуація, яка є у Львові, просто не вберегли себе, не домовились. Треба спілкуватись, більше спілкуватись. А я настільки, бо я більше говорю з Стригуном, все-таки мій наш добрий друг, наш товариш. Тобто я зрозумів, що складно.
Коли Стригун просив, що він хоче поставити ту чи іншу виставу, то йому було двічі відмовлено. Наскільки я знаю, наскільки він мені це говорив. Якщо сьогодні директор художній керівник може відмовити головному режисеру, це я собі не уявляю. Якби я міг, в мене от є головний режисер Олег Петрович Мосійчук, він приходить з якоюсь пропозицією, а я просто відмовляю і не маю аргументів на це. Може бути і таке, але я з Олегом Петровичем, скажімо, я спілкуюсь. Я кажу, Олег Петрович, а може би ми взяли цю виставу? Мені дуже потрібно це. Тобто оці компромісні шляхи, вони мали би бути. І коли це було би, коли би керівник театру зрозумів і відчув душу головного режисера і народного артиста Стригуна, впізнав її так, якою вона є, я думаю, що в цьому є і найбільша проблема. Він не зрозумів, що з тим чоловіком треба просто гарно говорити, з поваги до імені, з поваги до тих років і до цих вистав, які він поставив в українських театрах. Зокрема, в нашому театрі Федір Сум поставив 10 вистав. Серед них 5 сьогодні є в нашому репертуарі, і вони є в найбільшому попиті глядача. І ви знаєте, що тернополяни йдуть, як тільки бачать, що це Стригун, що це його вистава, нас аншлаги. Ми почули, що сказав директор Львівського театру, зокрема, він говорив про мобільність, про знання комп'ютера. Як оцінюєте такі слова? Я знаю, що є мобільність, знання комп'ютера. Ну, володіє комп'ютером, сьогодні володіє хтось більше, хтось менше. Чи там ще знати гранди, щось там, які можна вигравати. Ну, що має актор і артист до грандів і до знання комп'ютера? Актор просто має бути талановита людина і працювати. Більше нічого не потрібно. Талант і праця. Сьогодні говорить таке, що мене це смішить. І що він сьогодні Кіргача не взяли тільки тому, що він не володіє комп'ютером, чи не знає специфіку виграння грантів, чи що там. Це просто так, я не знаю, для чого це. Я вважаю, що керівник, щоб Кіргача, скажімо, залишити у театрі, мав би порадитись, перш за все, з режисерами свого театру. Тобто, як ви думаєте? От моя думка така, що цей чоловік, цей актор сьогодні нам не потрібен. Але це моя думка керівника. А як ви думаєте, режисери? Там же ж є Сікорський, там є Стригун, там є Бабенко. Тобто, це можна було, там, по-перше, це має бути художня рада. У мене є художня рада, з якою я хочу радитись. І там є головний художник, зауповстановчу частину, головний режисер театру, режисер-постановник. Там є провідні актори. В цій раді моїй, з якою я часто і хочу радитись. І я думаю, коли я порадившись з ними, ми знайдемо цю думку і конфлікт. Тому ми через те, може, і оминаємо ці конфлікти. Закон дозволяє керівнику сьогодні все. Це біда, що він дозволяє все. Сьогодні одноосібне рішення керівника. І ви почуєте в записі заступник міністра сьогодні, власне, ця, яка була ініціатором цього закону, вона говорить, все юридично, правомірно, правочинно, ніяких порушень немає. Так, юридично, так. А морально? От тут недопрацювання. Тут мають бути запобіжники, які би не дозволяли керівнику одноосібно розправлятись чи приймати рішення. Мій товариш, директор театру Сєдлєр Мирослав у Польщі, вони мали конфлікт, він мав конфлікт з дуже талановитим актором. І він просто з ним не підписав контракт через 3 роки. І я з ним спілкуюся, кажу, ну він хороший був в тебе актор. Він каже, ну він просто не давав, він був надто конфліктний. Ну, це не можна. Навіть в Польщі. Мені здається, що ця контрактна система, яку запроваджено у нас, вона десь в якійсь мірі саме із поляків взята. Там інші театри, це інша душа. Там вони не переймаються тим, що театр має бути таким колективом. Це організм. І сьогодні, ну так, може часом треба робити переливання крові, може це хворому організму це і допоможе. А якщо він здоровий, то для чого? Часто лікарі кажуть, якщо вас не болить, то ви, може, і нічого не робіть. Правда? Є такий момент. Тому-то так само я вважаю, що в нашій системі, в українському театрі, трошечки по-іншому треба. Ми маємо будувати, скажімо, наш тернопільський театр, він має мати свою специфіку, свою душу.
І часто-густо до неї не потрібно, скажімо, щоб примикали інші актори по контракту, запрошувати, щоб інший актор зіграв. Бо він може і не бути нашим, може бути інша душа, може бути зовсім інша школа навіть. Тому я не прихильник такого. Я за те, щоб артисти мали можливість з'їхати, я відпускаю. Мої актори сьогодні можуть спокійно їздити по Україні і грати в якісь інші вистави. У нас нема з цим проблем. Але щоб це було так, що на 3 роки підписали контракт, а потім тебе запрошують актора. А це людська доля, а це сім'я, це родина, це діти. І сьогодні скажуть, вибачте, будь ласка, ми з тобою не підписуємо, ідеш, шукай собі роботи. А якби сьогодні, звісно, кожен театр мав, скажімо, квартири, свої власні, театральні, як кажуть, свою власні, і мав можливість забезпечити цією інфраструктурою, це можливо, так як і в Польщі. В нас цього нема. Тобто вони не подумали, що актор, куди ж то він поїде, а де він буде жити, і як сім'єю. Це не для нас, це не наше. Яку підтримку готові запропонувати Тернопільський театр для режисера Федора Стригуна та його дружини? Боже мій, ми робимо все можливе. І ми спілкувалися, ми старалися говорити зі всіма акторами і зеньківчанами, що давайте підійдіть до керівника, до директора, ну ви об'єднайтесь, профком, якось, ну станьте тими миротворцями якими, щоб цього конфлікту не було. Ну в них оце не вийшло. Що ми можемо? От ми підтримали, сказали свою думку, що ми хочемо, щоб Стригун був, ну не так у вас, ну нехай буде він у вас, ну але він має бути в українському театрі, бо він завтра він може піти і Стригуна не буде, і що це буде втрата для не тільки для зеньківчан, це втрата буде для всієї України. Хоча я, наприклад, вже в нас є думка, він до нас, Федір Миколаївич, приїде на постановку, у нас є мрія, ми вже не спілкувалися, ще рік назад ми хочемо взяти гарну виставу, ой, не ходи грицю, та й не вечорниці, тобто класичну виставу, це, що він вміє робити, і він робить в Україні сьогодні, це найкраще. Ну, це геніальна людина, це талановита людина, і сьогодні такими кадрами, такими особистостями не можна так. Я думаю, Федір Миколаївич приїде до нас, я все-таки думаю, ну хай він переживе це, зараз йому не до цього, звісно, ми спілкуємося, але я думаю, що вже навесні він приїде до нас на цю постановку, яка планується на вересень місяць, десь на відкриття фестивалю Тернопільський театр для вечорів, оцей задум у нас є. Він буде їздити, ще інші театри його запросять, а що буде у Львові все ж таки це? Це національний театр. Який він буде? І коли не буде Стригуна, це буде зовсім, так, це буде театр, але це буде зовсім інший театр. Він втратить свою таку неординарність. Маємо також коментар заступниці міністра культури України Ірини Подоляк. Давайте послухаємо, що вона каже. Тема чутлива. Люди переживають. Думали, напевно, що в театрах нічого не зміниться. Мають певні упередження до керівника, тому що вважають, що його оці дії можуть бути якимись упередженими внутрішньо. Так? Ми не бачимо поки що яких-небудь загроз, тому що, по-перше, це справді лише частина працівників театру. По-друге, ми не маємо права протизаконно просто припиняти контракти з керівником, тому що хтось був там, з кимось був припинений контракт. Коли людину звільняють з роботи за статтею, її попереджають про це за 2 тижні. В законі прописано, що якщо контракт планують продовжувати, то можуть не повідомляти про це. Але якщо контракт буде припинений, то в законі написано місяць. Ну, це є згідно з законом, це нормально. Акторів зараз потрібно, театри зараз розвиваються. Більш ніж в 70% театрів в Україні прийшли зміни, прийшли нові керівники, ну або не дуже нові, але зміни відбуваються, роботи є багато. Ми запропонували, власне, от яка була пропозиція наша,
там ще є якісь певні непорозуміння з колективним договором в театрі. Тобто колектив часто вважає, що колективний договір має відображати тільки його позицію, але ще є чинне законодавство, ще є повноваження і обов'язки адміністрації театру, і вони теж повинні бути збалансованими. Тому ми запропонували, власне, щодо колективного договору, що ми можемо скерувати до театру професійного медіатора, юриста, який може допомогти от тим двом сторонам адміністрації і частині профспілок дійти порозуміння, тому що певні тертя є, і їх потрібно вирішити, професійно згладити і вийти на нормальний колективний договір, згідно з законом, такий, який би, власне, врегульовував ці питання, які пов'язані з діяльністю спільної адміністрації і трудового колективу. Як ви оцінюєте загалом театральну реформу, яку вона має, чи вона була потрібною насамперед в Україні? Потрібна. Потрібна, тому що вона дає можливість все-таки іншому поштовху розвитку театру. Щоб ми могли би і далі на радянських тих принципах і залишитися. Але це, знаєте, це не контракт навіть, це просто виписана, це сформований закон якби для можливості такої трудової угоди. Трудової угоди з керівником на 5 років, з творчими працівниками на 3 роки, більше нічого. В контракті мало би бути обумовлено, скажімо, скільки вистав повинен поставити головний режисер, а скільки вистав має поставити по контракту з рядовий режисер, скільки актор повинен зіграти, кількість вистав не менше, стільки чи не більше, скільки. Тобто це все має бути обумовлено в контракті. Тут в законі цього всього немає. Це просто виписана трудова угода. Поспішили. Тобто треба було трошечки, може, хоча б півроку ще почекати. Ми просились на зустрічі, ми просились зустрітись із спілкою театральних діячів України, зустрітись всіма керівниками. Тобто почути думки і акторів, і думки керівників, які були на той час, щоб знайшли, вона говорить про баланс. От тоді треба було шукати цей баланс думок, коли він цей закон формувався, а зараз трошечки пізнавати, коли вже ті керівники, які є, стали керівниками, а я не знаю, як в інших театрах. Я, наприклад, як керівник, мені було дуже складно йти на цю посаду, ну, виграти конкурс. Тому що там, знаєте, мають голосувати за тебе представники суспільних організацій. Яким чином вас було обрано? Отак, 9 чоловік. Троє від влади, троє від колективу, але не представники колективу. Тобто представники колективу, але не від колективу. Тобто не мають бути, не права бути люди з колективу. І троє від організацій. Тобто якась організація, Зланівець, там спілки художників, вона вибирає керівника. А той же ж самий чоловік, який попав по в цю комісію, він взагалі не знає, куди, в який бік двері відкривається. Не знає, де клямка в театрі. Тобто оця біда. Вони поспішили, вони побачили, що так в Європі десь є, і думають, і в нас теж так може бути. Це театрали повинні бути. Якщо ви хочете організації, значить це театральні організації. Це має спілка театральних діячів обов'язково там представлена, обов'язково має бути. Це колектив має бути. Якщо ми сьогодні йдемо до самоврядування, і взагалі моя думка, яка найбільша помилка щодо обирання керівника на посаду, що це має бути вирішальна позиція колективу. Колектив театру вибирає над таємним голосуванням ту людину, яка би вони хотіли, щоб вона керувала ними, подає цю кандидатуру до обласної ради, так, бо це є комунальна установа обласної ради, на затвердження, приймається рішення. Якщо керівник справляється в колективі, і колективі все нормально, значить він працює. Коли ж колектив приходить, каже, нам це не підходить, є вибори, прошу дуже. Це так, як вибори мера, на якийсь час вибрали, на другий рік тебе не вибирають. Але це ми керівник – це слуга, слуга колективу. Я на сьогоднішній день мав би почувати себе, і в якійсь мірі почуваю, слугою актора, кожного працівника, не тільки актора, кожного працівника, який є в театрі. Я служу кожному.
Я стараюсь побачити, в кого які є проблеми. Тобто мене вибрали для того, щоб я їм служив. І так президента вибирають для того, щоб він служив народу. Так мера вибирають, щоб він служив народу. Я за те, щоб і губернаторів вибирали для того, щоб він служив області. І так само і обласної ради, і тому подібне. Я вважаю, що отут ця реформа є основа. Як хоче народ. Як бажає, скажімо, як бажає мій театр, як бажають мої артисти, мої працівники. Хочуть мене, я є. Не хочу, завтра прийде до мене і скажуть, ми не хочемо вас, бо ви не справляєтесь, ви не вгодні нам. Я скажу, вибачте, будь ласка, я не можу. Я пишу заяву і прошу іншого, вибирайте, давайте іншого. Так, оце буде життя. От в мене закінчиться контракт, скажімо, у 21-му році. Якщо мені колектив до мене прийде і скаже, ми вас не хочемо, нема питань. Чи вважаєте ви, що на часі вносити зміни до цього звісно, закону? Звісно. І зміни оці, про які я говорю. Не може бути конкурсна комісія, не зрозуміло з яких осіб, не зрозуміло, що там за люди. Влада. Ну, скажімо, троє чоловік від влади мають бути в цій конкурсній комісії. І попадають ці, які не знають театру, бо ну, на сьогоднішній день навіть якийсь і депутат обласної ради може попасти в цю комісію, який не знає театру, специфіку театру, і він вибирає кого. Того, хто йому може зателефонує, слухайте, там йде на конкурс, такий-то чоловік, ну треба підтримати. Це корупція. По великому рахунку це корупція. А коли є вже колектив, коли колектив це вирішує, скажімо так, хоча б це на 60 більшістю, тобто в цій комісії може бути представлений колектив на 60%, а всі інші, і влада, і управління культури, скажімо, і якась організація, навіть ті саме театральні організації, спілка театральних діячів, в цій комісії вибирають керівника, і основна думка – це думка колективу, береться до уваги. Тоді, я думаю, що це так. І колектив буде, якщо він буде задоволений тим керівником, він може з ним далі продовжувати цей контракт. Контракт має бути з колективом. Як діюча контрактна система позначається на творчості театральній? І чи може вона позначатися? На творчості, на даний момент я бачу тільки що. Ну, якщо, наприклад, на сьогоднішній день я маю можливість запросити якогось режисера, іншого, згідно контракту, згідно закону, можу запросити, то я його запрошую, але це я мав можливість зробити завжди. Тобто вона не допомагає нічого в цьому. Мої артисти, які їдуть кудись, щоб зіграти в іншому театрі, скажімо, Олександр Папуша, наш провідний актор, він дуже часто їздить, скажімо, в київський театр, зіграти виставу в Києві. Він без проблем до мене підходить, каже, я їду на декілька днів, прошу мене на ці дні не займати, бо я хочу поїхати. Ну і правильно. І він собі спокійно їде. Для чого це контракт? В законі можна було цього не писати. Мене це виписують, що мають право і тому подібне. Керівнику, артистам цей закон нічого не допомагає. Керівнику допомагає одноосібно керувати. Артистам, от тут треба подумати. Як все як ж таки зробити, артисту так? Захистити себе, відстояти себе, на вашу думку? На даний момент, згідно такого закону, артист себе не захистить. Юридично все правильно, юридично все на боці керівника. І я думаю, що цей закон писався, мені так здається, з тими, які дуже хотіли того. З тими керівниками, ті, які, певно, може, мріяли бути керівниками театрів, я думаю, в Києві чи десь там, не знаю. І які вони разом сіли між собою в гурті. Я би не хотів, щоб такого, мені так щось здається, що зустрілись з тими, хто ініціював цей закон, поспілкувалися собі в кулуарах і створили той закон, який їм би був угодний. Так не має бути. Це має бути все театральне обговорення, про що я вже говорив. Якби ми обговорили це і всі думки взяли до купочки, створили на рівні спілки театральних діячів у Києві, запросили всіх керівників і провідних акторів, я думаю,
що тоді би був і міг би получитися не дуже гарний закон. І думаю, що сьогодні це треба робити і потрібно. Я чув про це і знаю, що пан Михайло Цимбалюк, депутат Львівської обласної ради, він на даний момент ініціює у Верховній Раді свою позицію по даному закону. Він дуже хоче, він великий театрал. Ми знаємо Михайла, пана Михайла, він був у нас губернатором, головою адміністрації, не пам'ятаю в яких роках. Тобто це єдиний, який найбільше приходив до театру. І ми з ним спілкувалися, і він каже, мене це болить. І він в четвер хоче підняти це питання на Верховній Раді. Ми навіть, я думаю, що ми дамо своїх представників. Тобто ви готові відстоювати? Ми готові, так. Ми, хтось поїде з наших, я думаю, так. Може, ми наших провідних акторів відправимо когось, щоб вони не свою, нашу позицію, нашого театру там проявили і проговорили. Це буде, може, початком, що пора. Хоча це вже, думаю, трошечки запізно. Але треба щось робити, щоб того не було. Щоб таких конфліктів, бо далі можуть за собою потягнути конфлікти. Артисти сьогодні бояться, вони хвилюються. Якщо сьогодні такого метра, як Стригуна, не можуть з ним не підписати контракту на слідуючий час, на дальніше, то а що провідомо? Просто актору, який не до другої чи першої категорії, який десь керівник побачить, що він може, може він не справляється в чомусь. Ну, так не може бути. Тому треба за це думати, бо це людські долі. Сьогодні людина закінчила театральний інститут, приходить до театру, ми його беремо, а потім кажемо, вибачте, ви нам не підходите, йдіть собі, шукайте роботу. Ну, це дуже боляче питання. Це дуже складно. Я би не хотів, щоб зі мною так поступали. Тому я стараюсь і роблю так все можливе, щоб в моєму театрі цього не було. І тому я не поступаю так зі своїми творчими людьми. Маємо ще кілька хвилин до завершення ефіру. Ще таке питання хочу поставити. Як ви оцінюєте на Тернопільщині зацікавленість театральної творчості? Я оцінюю це, знаєте, якщо брати таку брати до уваги все, що в нас сьогодні в Тернополі є, то от театр в центрі міста, я не знаю, що є вище і більше. Не хочу обідати чи філармонію нашу сестру молодшу. Але, знаєте, все-таки ми маємо публіку свою театральну, як і філармонія має, але маємо свою сталу театральну публіку, яку ми виховали. Знаєте, було складно в 90-х роках, я говорив вже про цей конфлікт, що не було людей. Виходять артисти на сцену, а нікого нема. Люди не бояться конфліктів. Люди йдуть, хочуть почити. І сьогодні я тішусь, що в нас цього нема. Ми маємо глядача. Сьогодні в нас аншлаги. Сьогодні ми проводимо фестивалі, як завжди, щорічно. Нам вдається це робити. Приїжджають різні театри до нас. Ми ознайомлюємо з різними театрами, які тільки є по Україні, тобто інші школи, інша манера. І це дуже добре. Це фестиваль наш дає можливість це робити. Ми на кожну виставу маємо аншлаг. Це протягом тижня, ви знаєте, наш Тернопільський театральний вечір, наш фестиваль. Так само і сьогодні. Ми тішимось. Глядач у нас є. Глядач у нас, тернопільська публіка є театральною публікою. Вона є вихованою. Як для мене, бо ми їздимо по гастролях, скажімо, і ми недавно були в Хмельницькому з виставою «Тарас», ми, похвалюсь, зайняли всі премії, які тільки можна було взяти. Ми плануємо 15 грудня їхати в Рівне на фестиваль, знову ж з тим самим Тарасом. Маємо таку виставу, якою я хочу хвалитися. Тарас у постановці Олега Петровича Мосійчука. Тобто нас знають по областях, про наш театр чують і знають. І наша публіка є найкраща. Тішимось, що ми маємо таку гарну публіку і гарних людей, театралів, які приходять до нас. І це найбільша радість для актора. І, знаєте, і я думаю, що дай Боже, щоб отак втриматись. Хотілося, може, щось ще видумати, знаєте, завжди, коли добре, то хочеться ще ліпше, але я завжди, мені мама завжди казала моя, що сину, ти, якщо дуже так хочеться, то може подумай, а може і не треба. Є в мене думка, знаєте, що може якийсь режисер приїхав такий з неординарною якоюсь постановкою, щось з такою цікавою,
Але боюсь, щоб вона, от переживаю, щоб вона була прийнята нашою публікою. Вона, наша тернопільська публіка дуже специфічна. От любить вона Стригуна. І тому на даний момент ми запрошуємо Федора Миколайовича. Тобто ми завершуємо, власне, на цьому імені, що театр от такий мав би бути. Театр Форгеля, театр Стригуна, театр Мосійчука, В'ячеслава Жиле. Тобто це отака отакий наш театр, тернопільський театр є такий, який він зараз є. І щось не хочеться мені щось, знаєте, щоб воно оцю дьогтю додати, щоб часом не... Хоча експериментувати треба. І я думаю, будемо і це робити, будемо пробувати, щоб публіка побачила, що є щось інше. А може, знаєте, подивилися, сказали, ні, все-таки це не це. Ми хочемо отакої вистави, яка є окрасою в репертуарі. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. І нагадаю, що ми спілкувалися з директором Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка Борисом Репкою. До зустрічі!